Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У грудні 2023 року Україна та Європейський Союз підписали угоду щодо оновлених індикативних мап трансєвропейської транспортної мережі. Це дозволить Україні отримати фінансування ЄС на розвиток транспортних коридорів. Цими днями в українських ЗМІ з'явилася публікація про те, що зі Львова почнуть ходити поїзди до більшості країн ЄС. При цьому до текстів додавалася ілюстрація одного з коридорів трансєвропейської транспортної мережі. Він пролягає з Іспанії до України. Отже, що собою являє трансєвропейська транспортна мережа і коли до неї приєднається українська залізниця, спробуємо розібратися в цьому огляді. Тривалий час Євросоюз намагається створити між державами-членами спільноти зручну логістику. Це стосується як перетину кордонів, так і усунення інших бар'єрів. Тому, серед іншого, в ЄС реалізується проект створення трансєвропейської транспортної мережі. Той проект, до якого може інтегруватися Україна, передбачає функціонування залізничної мережі, що охопить ключові залізничні станції, морські порти та авіаційні хаби. У загальному плані міститься 9 транспортних коридорів, що включають автодороги, залізницю, річкові шляхи та морські порти, авіаційне сполучення. Поштовхом до інформаційної хвилі в Україні про згаданий проект стало попереднє узгодження з керівними органами ЄС розширення мережі. Зокрема, депутати Європарламенту від Іспанії домоглися включення до проекту низки логістичних центрів на узбережжі Середземного моря. До публікації, що з'явилася в європейській пресі, додалася карта зі схемою одного з транспортних коридорів. Там також позначено гілку, що сягає України. Регламент, ухвалений керівними органами ЄС, встановлює чіткі терміни завершення будівництва трансєвропейської транспортної мережі. Базова мережа має бути завершена у 2030 році, розширена базова мережа – у 2040 році, а глобальна мережа – у 2050 році. Мета цього проєкту полягає у створенні транспортної мережі, що буде безпечною, надійною, швидкою та зручною для її користувачів. Влада Євросоюзу вважає, що більше людей мають їздити потягами і більше товарів має перевозитися залізницею, внутрішніми водними шляхами та каботажним морським транспортом. Проект передбачає наступні технічні умови. Основні пасажирські залізничні лінії повинні забезпечити швидкість руху до 160 км на годину або вище, строк реалізації – до 2040 року. Покращення функціонування перевалочних терміналів, широке запровадження контейнерних перевезень залізницею. Новий регламент також посилює сумісність залізниць, а саме встановлення єдиного стандарту колії, електрифікація контактної мережі змінним струмом, адаптація до європейської системи управління залізничним рухом та встановлення телекомунікаційної системи, що гарантує сумісність мереж. А стосовно України передбачено створення таких коридорів. Північне море, Балтійське море через Львів та Київ до Маріуполя, Балтійське, Чорне, Егейське моря до Одеси через Львів та Кишинів, Балтійське море, Адріатичне море та Рейн-Дунай до Львова. Згідно з індикативним інвестиційним планом Європейської комісії з розвитку коридорів до 2030 року, планується реалізувати в Україні проекти на загальну суму 4,45 мільярда євро. Зокрема, фінансування залучатиметься для усунення існуючих перешкод під час здійснення логістичних операцій, залучення європейських інвестицій для модернізації транспортної інфраструктури, отримання доступу до інструментів допомоги ЄС у розвитку української частини мережі, розвитку мультимодальних перевезень, зменшення витрат на логістику, покращення якості послуг під час перевезення вантажів. Інша, не менш важлива складова трансєвропейської транспортної мережі – спрощення митних процедур. В Євросоюзі досі існують розбіжності у законодавстві країн-членів ЄС. Пропонується адаптувати нормативи, щоб митні операції на кордоні займали не більше 15 хвилин. Отже, залізничний сегмент цього проєкту в Україні передбачає запровадження колії європейського стандарту. У найближчій перспективі євроколія повинна сягнути Львова, тобто сполучення між Україною та Євросоюзом покращиться лише частково, адже все одно у Львові потрібно буде здійснювати пересадку, це якщо ми говоримо про пасажирські перевезення.
Дякую всім глядачам за те, що підтримуєте канал «Залізні магістралі». Якщо у вас є бажання допомогти у розвитку і просуванні цього ресурсу, достатньо буде залишити коментар під відеосюжетом або вподобайку, і також буду вдячний за підписку на канал. Для фінансової підтримки ви можете переказати свій донат, реквізити є в описі цього відео. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!